день, дорогі. Ви вже після операції? Я вже після операції, настрій, слава Богу. Як у вас перебування в міській лікарні? Ой, дуже перебування прекрасне. Лікарство дають, дісти дають, палати прекрасні. Ну, ліпше би не попадати, якщо чесно, так. Да. Спочатку делегація на чолі з міським головою Ужгорода навідалась у відділення хірургії. Післяопераційні пацієнти не скаржаться. Та й відділення відремонтоване. В травматології зайшли до першої ліпшої палати. Простора розрахована на трьох. Наразі тут лікується і пані Марія. Покажіть, як реальний стан справи. Я хворів є. Так? Так. Що травма у вас на тут тяжка травма, тут уламковий перелом гомілки. Судячи зі стану палат, коридорів, ремонт тут проводили не так давно, чого не скажеш про відділення кардіології. Кардіологічне відділення не ремонтувалося років 35. Воно в дуже поганому стані і потребує дуже великого капітального ремонту. Підвалюється плитка, кришиться штукатурка. В жахливому стані палати, і що найважливіше, у відділенні нема навіть душових кімнат. У жахливому стані убиральні. Пацієнти кажуть, ліки є, лікарі фахові, однак перебувати на стаціонарі бажання жодного. Ліками нас забезпечують, на зараз дуже хороше забезпечення, бо це реально. Ну, що говорити, ну, хотілося дійсно трошки, щоб умови були кращі. Ну, це перше, навірно, щоб санітарну кімнату лежать і жінки, та й чоловікам усім треба, звісно, щоб ці санітарні кімнати були краще зроблені. Зі слів головного лікаря, вже виготовили кошторисну документацію для робіт, будуть подавати на розгляд депутатів Ужгородської міської ради. Розраховують, що ті підтримають. І врешті вдасться привести відділення до ладу. Так, 2 роки тому відремонтували і терапевтичне відділення. Навіть не хочеться згадувати, що було тут раніше. І хворі, які у нас лікуються уже багато років, вони порівнюють, що було і що зараз є. Ну, власне, одна з причин візиту – дізнатись про забезпечення медикаментами. Пацієнти кажуть, в цілому ліки є. Головний лікар, в свою чергу, розповідає, до повного забезпечення не вистачає понад 3 мільйонів. В цьому році нам дали 13 мільйонів на лікарство. Звичайно, з тих 13 мільйонів 6 йде на медикаментозне забезпечення. Нам треба ще додати 3 мільйони. Ми просили Богдана Остаховича і просили міських депутатів, що на слідуючій сесії додають нам ці 3 мільйони. І ми маємо змогу закупити не лише ті препарати, які є у 180 статті, а які є і яких немає. У свою чергу міський голова запевняє, кошти будуть направлені до лікарні вже восени. Позитивні відгуки пацієнтів. Значить, у нас ще є декілька відділень в цій лікарні, які не проведені капітальні ремонти. Побачимо в кінці року, якщо у нас буде достатньо коштів, ми зробимо в кардіологічному відділенні капітальний ремонт.